мене є всі документи. Розумію. Моя функція на сьогоднішній день виконана. Я попередив усіх. І прошу прислухатися. І для того, щоб подальше у нас не було конфлікту. Я готовий, враховуючи прохання сільського голови, який просив там деяке майно передати на громаду, я готовий це питання обговорювати і готовий безоплатно, з балансу на баланс, передати частину майна громаді. Хоча на сьогоднішній день громада вже зуміла розібрати вівчарник крайній на території 4 гектарів нашого підприємства, розібрати конюшню в центрі села. Громада вже умудрилася це діло зробити. Ота, яка побудована в 82-му році, про яку велася мова. Мова при цих конфліктах ведеться. От ми вам не дамо розбирати, ми самі розберемо. Я перепрошую. Ну, в кінці кінців, хто хоче якось діяти в межах закону, діяти в межах закону. Кричати там півдня, що ти шахрай, ти злодій, ти всяке таке, ну, в кінці кінців, я дію в правовому полі. Може, десь, колись, щось, якось у мене не завжди все вийшло. Але 14 років в цьому підприємстві це майно я тримав на своїх плечах. Я забезпечував його охорону, наскільки міг. Я тримав там сторожів і по сьогоднішній день тримаю. Є людина, яка щодня приходить, провіряє замки, де воно замкнуто, де не замкнуто. Тильна сторона будівель масово розкрадається. Плити перекриття держаться буквально на волосинці. Завтра, післязавтра піде туди злодій який-небудь вночі, на нього завалиться плита. Я про це заявляю офіційно. Я нести відповідальності не буду ніяк. Ну, то ви ж господарник, хто має нести відповідальність? Ви ж власник, ви повинні дивитися за своїм майном. От я й дивлюся своїм майном. Знаєте, ви мали б зайняти таку позицію. Що корисно буде для села з цієї ситуації? Я позицію зайняв, я вам її сказав, свою позицію. Але ж це ж я не, моє, не тільки позиція всіх людей. Мою позицію я вам озвучив. Але це не влаштовує всіх останніх. Вам залишається зараз вирішити між собою ті питання, які між вами ще не вирішені, щодо передачі тих будівель, я не знаю, ви маєте між собою якісь взаємовідносини. Але, кажу щиро, це я як начальник міліції свою функцію на сьогоднішній день виконав. І хотілося б тримати тісний контакт із вами, Богдан Федорович, і з вами, пан сільський голова. З приводу того чи іншого конфлікту. Якщо Богдана Федоровича всі документи в порядку, мені не залишиться нічого для того, щоб забезпечити громадський порядок в плані здійснення ним господарської діяльності. Якщо документи не в порядку, я, звичайно, буду діяти так само в рамках правового поля. Сьогоднішнього дня, всієї хвилини, домовилися, так? Може, так.